Майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу за добу в Україні. Занедужало понад 1800 дітей та більше 200 медиків. На Донеччині тим часом 84 інфікованих, 5 померли. Аби захиститися від ковіду, лікарі радять робити щеплення, особливо людям віком 60+, які найбільше у зоні ризику. І нині першу дозу вакцини вже отримали 15 мільйонів громадян. Дві дози – понад 14 мільйонів, а бустерну – 200 тисяч українців.